Мах та Як, американський фолк-бенд підкорював серця сумчан та нашої знімальної групи. В ефірі обласного телеканалу «Мистецький часопис» протягом наступних чверть години про сумську культуру і не лише. Мене звуть Христина Бондаренко і ми починаємо. Культурний марафон по-сумськи. Хто звітував, що бачили та що презентували цього тижня у нашому місті? Ексклюзивні новини розкажуть більше. Перші львівські мотиви Суми побачили у 2007 році. Утім, без автора. Експозицію організували місцеві фотохудожники. Сьогодні ж Олег Огородник презентує 4 техніки. Серед них – ціанотіпія та альбумін. Фотохудожник розповідає, таке хобі не із дешевих, бо ж один із основних компонентів – окис срібла. І це ще не все. Перше треба завести курей. Кури повинні знести 25 яєць. Потім ці яйця треба побити, відділити жовток від білка. Потім треба дати 2 тижні, щоб білок настоявся. Якщо рік стоїть, ще краще. Потім цей білок треба помішати з різними хімікатами. Потім це все потрібно нанести на папір. Далі складніше. Вирішити, як все покрити на папері. Усе це – час і витримка. Та воно того варте, говорить фотохудожник Ігор Родченко. Це не то, що зараз взяв звичайну фотолабораторію, пішов цифровою, клацнув туди, заставив, тебе вискочила фотографія. Ти навіть не почував в цьому магії, волшебства фотографічного іскусства. Роботи фотохудожника, та ніби стаєш частиною їх сюжетних ліній. Приміром, на цій світлині дідусь грає на скрипці. Але таке відчуття, що мелодія долітає і до виставкового залу. Презентує портрети, пейзажі, натюрморти. Каже, у цій справі головне – побачити момент та не пройти повз. Кожна робота особлива по-своєму, відзначають колеги. Цю виставку не можна розглядати в цілому. Здесь касается каждой фотографии, вот, это знаете, как это, даже не страничка, это как новая книжка, то есть вот это у каждой фотографии есть своя история, мало того, что это, ее нужно индивидуально рассматривать. Вот бывают выставки, когда вот в одном мотиве не все проходят, да, вот фотография переходит в другую фотографию, и здесь каждая фотография несет свою информационный какой-то заряд. Суми – третє місто, де побачили класику фото від Олега Огородника. Серед можливих планів – показати сумчанам виставку у стилі ню. Христина Бондаренко, Сергій Мілевський. На часі новини. Осіння класика. Вже традиційно восени слухаємо музикантів на міжнародному фестивалі «Слобожанська фантазія». Цього року музичний марафон відкриває тріо із Києва «Равісан» у складі фортепіано, скрипки та віолончелі. Очень вдохновляет, очень успокаивает. И я думаю, что молодежь должна просвещаться и ходить на подобные концерты. Классическая музыка, мы знаем, прежде всего поднимает духовное состояние, поднимает настроение, повышает какой-то там уровень своих сил, эмоций. Музичний марафон – музиканти із Києва, тріо «Равісан». Разом грають із 99-го. Розповідають, не без творчих суперечок, та музика усе розставляє по місцях. Ми друг друга убеждаємо. И, в общем, находимся в таком творческом поиске и в творческом развитии, что очень важно, именно развитие. Так что очень все у нас, слава Богу, я очень рад, что у нас именно какие-то моменты бывают, но они все рабочие моменты. Но в основном это преобладает чувство радости, общения с музыкой. До Сум привезли камерну программу для трио. Мы привезли очень сложную, очень романтичную программу. Как раз для открытия фестиваля собрались
с таким серьезным концертом отсюда. Хотим порадовать вас самым лучшим, что в нашем репертуаре есть. Это трио Чайковского и Мендельсон, и Грига. На фестивалі «Слобожанська фантазія» бувалі. Наталя минулого року на сцені уже виступала, щоправда, в іншому складі. У минулому році я була і грала зі оркестром, з московським скрипачем Графом Моржо, концерт Мендельсона. Тому в Суми ми приїхали другий раз з великим задоволенням. І сподіваємося, що це буде не останній раз. Організатори говорять, кожен фестиваль унікальний по-своєму. Цього ж року на сумську сцену вийшли музиканти з Німеччини, Швейцарії і Туреччини. Американська мандрівка «Сумами» або як музичний фолк-бенд підкорював наші серця і не лишень. Такий собі екскурс до наступного сюжету. Тож знайомимось. Old Grey Goose International – гості нашої сьогоднішньої програми. Традиційна американська музика у маси, у Сумах фолк-гурт Old Grey Goose International. Робочі пісні, пісні про кохання та життя. Репертуар американського фолку музиканти намагаються розкрити максимально. Допомагають йому цьому харизма та акустичні інструменти. Традиційну американську музику грають уже 40 років. Беннет – наймолодший учасник бенду. Розповідає, потрапити до гурту – то була його мрія. Коли я був маленьким хлопчиком, цей гурт приїхав до мене у школу. Мені сподобалося, і я сказав, я хочу це робити. Він хотів стати банкіром, але після цього вирішив, що буде музикантом. Любов до музики взяла гору. Тепер гастролюють світом із американськими мотивами. У більшості штату Мен, де нині мешкають музиканти. Коли готувалася до сьогоднішнього інтерв'ю, трішки ознайомилася з коментарями, відгуками про ваші концерти, як вас зустрічали українці. І хтось ось написав, що вам у вашій творчості, як їм здалося, допомагає харизма і акустичні інструменти. Ось можете розповісти взагалі про те, що вам допомагає створювати ту музику? Ми граємо на таких акустичних музичних інструментах, як і в усьому світі. Це гітара, контрабас, але ми також використовуємо і інші інструменти. Наприклад, банджо – це американський інструмент, і він потрапив в Америку із африканцями, які його привезли. Також ми граємо на мандоліні, на акордеоні. Я граю на скрипці, але в Америці, коли ви граєте стару традиційну музику, вона називається окремим словом «фідл». І техніка гри на такому інструменті відрізняється від техніки класичної гри. Той, хто грає на скрипці в такому стилі, його робота змусити звучати скрипку дуже голосно і дуже ритмічно, і так, щоб люди хотіли танцювати, коли її чують. Українська географія у вас складається з трьох міст – Полтава, Київ і Суми. Вже звідусіль ви встигли відіграти концерти. Яке враження взагалі сформували про сумську публіку безпосередньо в нашому місті? І взагалі, як сприймали українці вашу музику? Нашли, ви лайкту репрезент мені дифферент регіонал стайлз. Коли ми подорожуємо, ми любимо грати різні стилі, різну музику нашої країни, тому що різні люди мають різні традиції, і це породжує різні стилі. На мене справило враження, як люди підходили після наших концертів попросити автограф, задати питання і про Америку, і про нашу музику. Це дало можливість більше дізнатися про Україну і цих людей. У Сумах із подвійною місією відіграли концерт. Під час концерту я звернув увагу на маленького хлопчика, який сидів під сценою. Він знімав весь концерт на свій айфон, і було видно, що він у захваті. Іноді він казав щось мені. Ми добре поспілкувалися. Публіка у Сумах була дуже гарна. Коли ми грали танцювальні мелодії, вони плескали в долоні, топали ногами, тому що вони розуміють, що таке танцювальна музика. Окрім концертів, які ви відіграєте взагалі у світі, в принципі, у нашому місті, ви також даєте майстер-класи. І не лише музичної тематики, ви танцюєте, наскільки я знаю. Розкажіть, будь ласка, як взагалі проходить
проходять вони і чому, перш за все, чи ти, тих глядачів, тих своїх файлів, які відвідують нас? Зазвичай ми граємо кілька пісень, потім показуємо кілька танців, і ми розмовляємо про те, як музика схожа і відрізняється в різних культурах. Ми використовуємо цю можливість, аби навчити публіку трохи про американську історію, використовуючи наші пісні, нашу музику. Слів до справи, майстер-клас музиканти проводять для студентів училища імені Бортнянського. На сцені йдуть останні репетиції, але в залі вже зібралися шанувальники фолк-музики. Ми очікуємо дуже багато емоцій, такого позитивного заряду і взагалі познайомитися з новою культурою і поспілкуватися. Нам близько тим, що я вже там побачила кордончик, баянчик, ми з цієї спеціальності, так що нам теж цікаво по цьому. Хочеться узнати, побачити, як виконують музику люди з іншої країни. Цікаво побачити, як вони грають на своїх інструментах. Їх вокальне виконання кантри-фолк мене настільки впечатлило, було море впечатлень, стільки емоцій. Вийшла з концерту, улыбка на лице не сходила ще несколько часов. Мають бажання до України приїхати знову. І не лише відіграти традиційну американську музику, а ще й досвід перейняти. Це була б для нас велика честь повернутися до України. Якщо б це нам вдалося, ми більше б часу витратили на спілкування з українськими музикантами, які грають традиційну музику, аби ми могли збагатити обидві культури. Літературний бум. У листопаді до Сум прямує український письменник та мандрівник Максим Кідрук. А вже 3 грудня свою творчість презентуватиме поет Андрій Орловський. Далі більше. Українські письменники з освітою інженера-енергетика, мандрівник, в арсеналі якого більше 30 країн, автор трилерів «Бот», «Атакамська криза», «Твердиня», «Жорстоке небо». Він перший в Україні, хто звернувся до жанру технотрилер. Він – Максим Кідрук, і він прямує до Сум. Із продовженням першого українського технотрилера «Бот», що має під назвою «Якільський парадокс». 19 листопада, 18.00, бібліотека УАБС. Найголовніше для поета – мати власну інтонацію, говорить Андрій Орловський. Чуттєве та відверте його читають в багатьох країнах світу. Свої вірші автор називає брудними історіями про те, як бути чистим. А його позиція – абсолютна щирість і не лише у творчості. Своє мистецтво презентуватиме сумчанам уже вдруге. Цього разу із програмою «Між двох вогнів». 3 грудня, 18.30, Сумська міська галерея. На цій творчій ноті кажу вам до побачення. Зустрінемось наступної п'ятниці на обласному телеканалі. Нагадую, знайти нас можна за електронною адресою. Її ви бачите на своєму екрані. Люблю вас!